Головна артерія кровоносної системи чи навіть трубопровід для усього організму – аорта. У 90% випадках її розрив смертельний для пацієнта. Саме через це життя пішли такі відомі люди, як Ейнштейн та Деголь. У світі існує два варіанти оперативного втручання в подібну ситуацію – це закрита та відкрита операції. Якщо другий варіант часто завершується летально, то перший без особливих розтинів відтепер практикують і на Закарпатті. По суті, це є дуже схожа річ на стент, який вставляється в коронарну артерію при гострому інфаркті, але він зроблений діаметром відповідного до розміру аорти. Для людини все це виглядає, що вона лягла на операційний стіл в рентгенопераційній, їй там щось зробили або прокол, або невеликий розріз на нозі, там розріз до 3-4 сантиметрів, і людина встала. Виглядає все це начебто невеличка маніпуляція, там якась невеличка зовсім операція. Хоча насправді, звісно, це є не менш складна річ, а інколи і складніша річ, ніж при відкритих втручаннях. Таких операцій в Україні потребують сотні. Проте наразі втручання здійснюють не так часто через дороговартісні матеріали. Вперше за останні роки державою виділені кошти на закупівлю 60 ендопротезів. Перший пацієнт, якого оперували в Ужгороді, це чоловік після складної ДТП, аорта якого при ударі розшарувалась, тож ризик аневризми змусив діяти швидко. І цей протез, він саморозширюється. Тобто він знаходиться в такій тоненькій трубочці запакований. Коли ми ту трубочку знімаємо з нього, ніби такий чехол, то цей протез, він вивільняється і сам завдяки своїм пружнім властивостям приймає цю велику форму. Тобто ми маємо його у складеному вигляді товщиною олівець, який заводиться через стегнову артерію. А коли він розправляється, він може досягати 46 мм. Це максимальний його діаметр. А довжиною він має 20 см. Вартість стентграфтів, необхідних при ендопротезуванні аорти, може коливатись від 5,5 до 15 тисяч євро. Дозволити собі таку розкіш зможе далеко не кожен, тож модель страхової медицини буде чи не єдиним виходом, який підійде у небезпечній для життя ситуації. Страхова медицина, якщо це буде модель така, як в Європі, то, звісно, це вихід, тому що там все оплачує страхова фірма або якийсь фонд. І ці операції робляться на потоці, їх робляться десятки в рік. Наприклад, в Кошицькому центрі, який обслуговує приблизно мільйон дорослого населення, 1 100 000, приблизно стільки, скільки Закарпатська область. Робиться не менше 30-40 таких операцій в рік. Але, звісно, там для пацієнта, для громадянина Словацької республіки це є все безоплатно. Тому немає обмежень в кількості таких втручань. Такі операції називають гібридними через велику кількість фахівців, які присутні під час оперативного втручання. Медики зазначають, при належному фінансуванні та сучасному технічному оснащенні такі операції можна вільно здійснювати в Ужгороді. Адже головне – кадровий потенціал у краї присутній.